І сьогодні я розповім вам про акумуляторний фрезер компанії MicroNX M1. Погнали! В цьому фрезері все натякає на його портативність, навіть пакування. Ви можете транспортувати його прямо в коробці. Насправді це не саме ліпше рішення, тому що коробка дуже велика, як для цього фрезера. В коробочці у нас коробочка, в цій коробочці інструкції, блок живлення, кабель до блоку живлення, ручка фрезера і сам фрезер з подставкою. Так, от все це можна скласти. Також тут є в комплекті змінні щітки. На блоці живлення всі ті ж самі роз'ємчики і органи керування, які ви звикли бачити. Є роз'єм для підключення живлення, є роз'ємчик для підключення педалі, якої нема в комплекті, але її можна докупити. І спереду роз'єм підключення мікромотора. Також спереду регулятор швидкості і перемикач напрямку руху. Серед цікавенького ще також блоці живлення є екранчик, який показує, скільки обертів видає ручка фрезера. А тут цифрове керування, тому тут вбудовані захисти від перенавантаження. А також, я казав, що можна підключити педальку. Педалька звичайна, яка включає, просто виключає фрезер. Але в блок вбудована система автокруїза. Тобто ви педальку натискаєте, тримаєте раз, два, три, чотири, п'ять. Після цього її можна відпустити, а ручка при цьому продовжує обертатися. Доказ того, що ну, це необхідна річ, фрезер з акумулятором. Під час зйомки огляд у нас виключили світло. А робив би я манікюр? Доробив. Акумуляторного фрезера, тільки генератор. В комплекті до цього фрезера йде моя найулюбленіша ручка. Це моделька 100Q, але модифікована спеціально під цей блок живлення. Швидкість 25 тисяч обертів, потужність комплекту 40 Вт. А прикол ручки в тому, що вона компактна, маленька, вона дуже зручна в руці. Також тут модифікований замок, він не боїться падінь. Сам замок не боїться падінь. Ручка боїться, роняти її зайвий раз не треба. Потужності і швидкості цього комплекту вистачає, щоб робити манікюр, корекцію, нарощування. В принципі, при ситуації, коли відсутня електроенергія або ви працюєте на виїзді, таким фрезером можна робити і педикюр, тільки зважайте на те, що якщо це якісь педикюрні ковпачки або алмазні насадочки такі круглі, то використовуєте невеликі, там 10 мм, 13 вже буде йому ну, трошки складно робити. І так само з педикюрними дисками. 25-й диск, йому треба, ну, ці 25 тисяч обертів йому і треба, але ну, фрезеру буде важко, тож оберіть 20-ку. Ну і головне, заради чого ми тут всі зібралися, скільки ж він працює без живлення. Виробник заявляє десь 9 годин роботи на холостому ході, тобто ви просто отак от його зарядили повністю, включили і в такому от режимі він пропрацює 9 годин, що нам і вам, майстрам, нічого не каже. Зі статистики, яку ми збирали з клієнтів, 3 години плотної роботи. Понятно, що в когось це 3 години педикюру, а в когось це 3 години манікюру може бути, і на манікюрі він пропрацює не 3, а більше. Але от на 3 години можете орієнтуватися саме роботи. Замовити в цей фрезер ви можете на нашому сайті vitalina.com. Також залишаю посилання на нього в описі до цього відео. Наразі в мене все. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайк цьому відео і діліться ним зі своїми колегами. Па-па!